цьому наповному місці, вітаючи Господи, з чолоною будуть ваші серця, і Тараса писав, і піде душа по цій дорозі вічності, і понесе за собою найзарнішу правду свого життя. Це любов, любва, чесність, порядність, жінність. Так дивилися. Він буде підніматися до престолу, до Отця нашого Господа. І не спустити. Бо цими руками, цим розумом багато зроблено для всіх. Для України, для родин, для Сполучених Штатів Америки, для всіх, для друзів, для колег, для побратимів. І ви знаєте, пам'ять, і ми будемо згадувати, будемо пам'ятати, бо вони вписані, будуть вписані золотими літерами нову історію України. І цей день ми будемо починати, як завжди, з молитви. Сьогодні буде служба, а ви всі приєднуєтесь до цієї молитви. Сьогодні ми будемо. А він нехай молиться там зараз. Хтось міг приїхати. Відбувається боротьба темряви зі світом, добра зі злом. На жаль, в цій боротьбі завжди є ті, хто стане боронити. Одні так, інші інакше. Але що ми маємо почути для себе особисто? Що сьогодні Господь промовляє до наших сердець? Що ми очікуємо взагалі від дня наступного? Що станеться, що буде? На що ми дійсно можемо розраховувати? І виявляється, без Божого Слова ми не можемо зрозуміти, на що нас всіх взагалі очікує. Господнє Слово промовляє, що Бог любить своє творіння, бажає, щоб всі спаслися і досягли пізнання істини. Бо саме істина робить людей вільними від божевілля, від бажання вбивати. Господь виконує свою роботу, а творіння Боже має коритися тому всьому. Якщо ми зрозуміємо, що без Бога ми нічого не варті, саме Бог вирішує дуже-дуже-дуже важливі моменти життя людей. Саме від Бога сьогодні залежить кінець всіх цих подій. Ми можемо побивати один одного. Хтось буде казати про свою справедливість і вважати, що це саме є сенс життя, але Бог дивиться зовсім інакше. Він бажає спасти всіх. Щоб безглуздя зупинилися, навіть якщо ми не будемо вважати, що це в принципі можливо. Але віримо, що у Господа все є під контролем. Саме ми прийшли в місце, де кличуть ім'я Господнє, де звертаються до Ісуса, де вірять, що Господь може стати на заваді всім-всім беззаконникам, які дійсно бажають просто вбивати. Ми дякуємо Бога за військових, які дають можливість нам, хто звідки приїхали, жити більш-менш спокійно, але якщо наша надія буде на якісь речі, засоби оборони, боєздатності, ми втрачаємо саме найважливіше, ми втрачаємо людяність. Серця стають жорстокими. З претензіями до Бога: Боже, чому ти допустив? А Господь робить все як найкраще. Якби люди не поверталися до Бога спиною, все було б зовсім інакше. І в нас є сьогодні шанс, друзі, дякувати Бога за те, що ми живі. Дякувати військових, молодих хлопців, які поклали своє життя за те, щоб у нас була надія жити в гарній країні. Дуже хотілося б, друзі, щоб ми всі разом, довіряючи Бога, Богу вірили в те, що це може статися. А Господь приходить вчасно. Якщо ми зараз, щиро звертаючись до Бога в молитві віри, дамо йому можливість діяти, ми побачимо його владу, його силу. Ми будемо завершувати нашу таку травму частину, будемо рухатися далі.
Але пам'ятаємо, що в Бога є можливість спасти всіх, все людство. Хай Господь Всехресне благословить. Сумуємо разом з вами, рідні, близькі, побратими. Хай Бог благословить і дасть перемогу в нашій країні. Зв'язаний, але не від щирого серця розкаявся. І всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому. А коли що з неба людської забув, то йде усе нехай простить йому ради чоловіколюбства свого, молитви Пресвятою приблагословиці нашої Богородиці, Пресвятої Марії Святіславни, Всевпадня апостолів і всіх святих. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас! Почила раба Божого, приславного Твоєго Дев'яти, осели святі, осели на лоді в раму, у Твоєму браті прийнає, а нас помили і спасе, бо він благий і людиною судить. Блажений, одержи Господи, спочину у раму Твоєму, Слава Ісусу Христу! Гаріти слава! Дорога родина,
Дорогі воїни, дорогі браті і сестри, сьогодні, як і кожного дня, ми завжди втрачаємо рідних для нас людей. Які вірують у цій війні, захищаючи свою державу. Бо якби людина, де вона не перебувала, вона завжди пам'ятає про свою Україну. Де б вона не жила, але народилася і вмерла в Україні. Кожна душа безсмертна, вона завжди потребує нашої молитви. І ця молитва сьогодні потребує душа того престарого Божого воїна те. Так, цій людині ще би жилося довго і довго. Немає значення, де вона би жила. Чи в Україні, чи за поза її межами. Але вона є віруючою людиною, яка вірить у Бога, яка має надію на краще і має цю любов, як до Бога, так і до іншого. І ця моя велика і ця любов, як до Бога і до ближнього, особливо для своєї країни, і будь ласка, життя за цієї великої любові, за ближні свої. Тому сьогодні наша щира молитва за нього дуже потрібна. І сьогодні прилучаються тих всіх воїнів, які відійшли цього земного життя, до царства Божого. І всі воїни там перебувають, і ми віримо, що не всі там разом. І з небом і нам допомагати тут, воїнам землі і всім нам, захищати нашу державу. Щоб скоріше ця війна закінчилася, що наступив той мир, і любов, і велика перемога. Тому ми будемо просити Господа, щоб Господь завжди нам цьому допомагав. Щоб допомагав нам воїнам іти далі і далі збудувати кожну землю, яку забрав нас Бог, нашу українську землю. Щоб після перемоги повернулися всі люди до української землі. Щоб ми далі працювали, виховували дітей і жили ці великі любові, і ти він був. Тому сьогодні ми дякуємо цьому воїну і всім воїнам, які своїм життям дали за нас. Що ми маємо потребу перебувати, надалі боротися і дійсно піти до тої перемоги. А його душу нехай Господь сьогодні упокоїть, та ми всі правді спочивають і дарують Царство Небесне. Амінь.
Сьогодні це наша річ, ми ще живемо. І останнє, довго кажемо наші слова вдячності нашого Богу. Ви знаєте, я сьогодні з великою повагою хочу надати слово командиру 2-го інтернаціонального батальйону Руслану Миколаївичу. Сьогодні прощаємося. Ви знаєте, Давид народився в місті Києві. Я послав Миколаївський завтра.
Ну, бути там, в Сполучених Штатах. Але приїхав, як і наші хлопці України, з різних країн, захищати Україну, свободу, домовленості. Завдяки їм весь світ пізнає, яка прекрасна країна Україна. Вони розповідалися. І завдяки їм, ви знаєте, буде перемога. І сьогодні нахилилося ковід. Заживилася наша родина і заживилася наша жінка. І дозвольте мені сьогодні оголосити загальну національну хвилину мовчання. Що вони виховували прекрасного сина, нашого побратима, нашого. А ви, пані, а ви, будь ласка, пам'ятайте. Пам'ятайте. Ми пам'ятаємо і будемо, що ви пам'ятаєте. Ми сьогодні подаємо нашу останню жалобу. Слава Україні! Героям слава! Слава нашому інтернаціональному батальйону! Слава! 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 Хто не прощався в храмі, підходьте, можна руку на краєчку не поклали і віддали останнє наше людське тепло, нашому дорогу, нашому Богу. Хто не прощався, підходьте.